Я сподіваюся, ви мене чуєте, як я чую себе. Мікрофон ближче, каб вам в ухо не стріляло. Зараз послухаю себе. Пробачте, будь ласка. Зараз розповсюджимо стринчик. Так, все. Ну, нібито поїхали. Так, а сьогодні що ми робимо? Ми сьогодні працюємо з новинами, відповідно. Зараз про 7 хвилин мусить бути брифінг. Ми його будемо глядіти з вами разом. Я сподіваюся, він буде як потрібно, тому що, як завжди, ніякі затики, але я спробую вам вивести все це на екран, звісно. Гук есть, мусить бути. Я себе чую, вуха слабовате. Ну, я підкручу, звісно, вам, але я не хотіла б, щоб у вас було рехо. Зараз. О, бачите, я гадость зараз буду робити. Не, сябры, давайте без гэтых экспериментаў, потому что я боюсь, что я зараз зноўку нешта подкручу, и мы з вами увогуле вылетим з трансляции, як заўсёды. Карацей, давайте. Гук нормальный, я себе чую навушник добра, просто подкрутить там, мабуть. 8 год Небесной Сотні. Так, ну, бачите, які події сьогодні бачимо. Зараз, що я буду робити? Я буду вам додавати інформацію, то, що ми по новинах отловили за гэты день. Сьогодні по Беларусі самая галоўная навіна – гэта эвакуацыя Херше, але вось гэта запроданства мы потым з вами абмяркуем, тому што, ну, насамрэч, сёння гэта не галоўнае. Канешне, класна, што яна на волі, але у той же час, ну, скажем так, не у фокусе нашей уваги. Крыху маскалі сапсавалі ёй вызваленне, мякка кажучы. Зараз я буду надаваць вам інфармацыю, тую, якую мы атрымліваем у тым ліку з Беларусі, дзе гэта эшалон у Ельску, эшалон вайсковай тэхнікі на мяжы з Украінай, як пішуць, гэта БМП-2. Не ведаю, што гэта такое. У Лугандоніі, калі я не памыляюся, зараз прабачце, ну, гэтак званыя ЛДНР, забаронена выязджаць мужчынам з векам, з ростам, прабачце, з 18 до 55 год, з чым я іх віншую. Вось, гэта забарона выезду указам нейкім МГБ ЛНР. То бок, зразумелі. Зараз, хвилиночку, я шукаю мазыр. Просто шмат сьогодні так інформації, що тут, шчыра кажу, я спрабавала прыгатавацца да стрыму, але гэта бессэнсоўна, тому што літаральна кожную хвіліну прыходзіць нейкае паведамленне. Зараз я буду вам яго надаваць. Сябры, прабачце, я просто яшчэ паралельна сачу 5 хвілін яшчэ. Окей, да брыфінгу. Будзем глядзець. Там сёння будзе Данілаў, там будзе сёння Верещук і будзе яшчэ Залужны. То бок паслухаем, што яны скажуць, таму што сітуацыя, ну, так скажем, накаляецца, таму, ну, відавочна, што мы мусім слухаць тых, хто адказвае за нашу, умоўна кажучы, бяспеку. Так, зараз я вам дадаю відэа з Лельчыц, гэта Мазырскі раён, хто не ў курсе, хто не бачыў. Аказваецца, што шмат украінцаў, беларусаў не ведаюць, што адбываецца. Зараз будзем дэманстраваць. Паведамляюць, што на грузавіках патрапілі кадры, дзе відны адзнакі небяспечных грузаў, коды, снарады з разрыўным зарадам, патроны для зброі з выбуховым зарядам, рэгістрацыйныя нумары, 25 рэгіён, Прымор'я. Зараз, што на Маскові паведамляюць чэрга. Так, давайте я вас неяк так паставлю зручна. Там, сябры, шчыра кажу, я не магу вмыкнуць сабе
чат зараз на комп'ютері, тому що мені там усе зайнято гуглами, телеграмами, каб я могла оперативно вам надаваць інфармацыю. Мужчыны, то таксама уехаць не могуць. Ну, мы ведаем, што беларусы зараз не могуць уехаць, і расіянцы. Ну, гэта правільна. Аж я не бачу ніякага дысанансу. Тут калі нейкая краіна прадстаўляе пагрозу, яе прадстаўнікі, як тут кажуць, не шастаць, шчыра кажу. Таму тут я не прымаю бок беларусаў, якія абураны тым, што яны не могуць заехаць. Ну, слухайце, трэба быць адэкватамі, каб разумець, чым так адбываецца. Канешне, я шчыра кажу, сярод маіх знаёмых ёсць шмат сяброў, якія жадаюць выехаць, але зноўку тут, ну, клювам шчолкалі, навошта столькі часу. Была магчымасць выехаць, мы выцягвалі. Зараз такой магчымасці няма, рызыкаваць сабой і кімсьці мы не будзем. Таму, ну, былі магчымасці, безумоўна. Так, давайте поехали. Зараз я вам показываю на Маскові з боку окупованих територій, що зараз відбувається. Ніколі Украіна яшчэ так хутка не страчала калабарантаў сваёй тэрыторыі, ўсё, што я магу канстатаваць. Сёння таксама раздавалі зброю, зараз паказваю. Я сёння дэманструю больш для беларусаў, што тут адбываецца насамрэч, што бок як гэта выглядае, відыце, з боку адэкватных, як мы гэта бачым. Дэманструецца яскравы прыклад, як шмат людзей зараз атрымліваюць зброю, і вось гэта, напэўна, вайсковыя. Ну, іх тут вайсковыя гэтых называюць сепары. Таксама ведаеце, сегодня выбух отбылся. Вот смотрите, автомобиль, это был, судя по всему, УАЗик. Достаточно мощный взрыв. До сих пор видно, что рядом что-то горит еще. Судя по машине, действительно взрыв был достаточно мощный. Это буквально в 100 метрах от здания администрации, может даже меньше. Украінскі бок паведамляе, што было адмоўлена федэрастамі у сустрэчы трохбаковай кантактнай групы. Напісалі, што яны адмовіліся ад сустрэчы, і Украіна пацвярджае сваю гатоўнасць да тэрміновага абгаворвання ў рамках трохбаковай кантактнай групы пытанняў дээскалацыі бяспекавай сітуацыі на лініі размежавання для запабягання гэта прыпынення любых правакацыяў та спынення пашырання ў інфармацыйнаму простары панічных настрояў. Ну, як стала вядома, федэрасты не захацелі. Па астатніх паведамленняў з
Так што мы атрымліваем зараз блізка 200 тысяч, там лічба яна гуляе дзесьці ад 170 тысячаў да 190 тысячаў. Федэрастаў знаходзіцца вакол украінскай мяжы, скажем так. Гэта вось тыя зброеныя сілы, якія знаходзяцца з мэтай правіць агрэсію да Ўкраіны. Ну і акупанты аб'явілі поўную мабілізацыю і высоўваюцца зброя на перадавыя лакацыі. Толькі што перадалі і попросили быць без... Вона накаплюється з кожним днем. Президент України прийняв рішення: завтра на лінію фронту відправляться представники Верховної Ради. Відправляється частина міністрів. Я відправляю за дорученням президента так само завтра на фронт. І завтра на фронті буде в тих містах, які постраждали безпосередньо, там, де постраждала наша інфраструктура. Інфраструктура там, де школи, садочок дитячий, буде пане віце-прем'єр-міністр, який я зараз можу надати слово. Будь ласка, пані Ірина. Дякую, колеги. Доброго вечора усім. Я хотіла відразу розпочати з того, що Україна не є ворогом для мирних мешканців ОРДЛО. Бо це наші люди. Наш ворог – це російський окупант. Ми чітко відрізняємо те, що відбувається на сьогодні на тимчасово окупованих територіях. Ми бачимо, як російські окупанти нагнітають ситуацію, створюють інформаційне тло, за яким розпочинаються панічні настрої, евакуація, яка супроводжується інформаційним супроводом російських ЗМІ, дезінформацією, вкидами, які, звичайно, спричиняють хвилювання, спричиняють панічні настрої, ще раз повторюсь, і ми розуміємо, що в цьому є великий сенс, який закладає Російська Федерація. Розхитати ситуацію, змусити нас іти на поступки, змусити нас пояснювати, що відбувається. Ми не боїмося відповідальності. Ми знаємо, що робити. Я, як міністр з питань тимчасово окупованих територій, реінтеграції тимчасово окупованих територій, можу донести наступне. Сьогодні відбулася у мене робоча зустріч з представниками USAID. Ми розмовляли про те, якими є плани гуманітарного реагування. У нас є в Кабміні написані, затверджені і реалізовуються плани гуманітарного реагування. Ми маємо представництво на місцях. Ми розуміємо, що відбувається, як відбувається, і головне, контролюємо процес, який може відбуватися і може відбуватися невдовзі. Я хочу сказати тим людям, які зараз вирішують, що їм робити. Я говорю до тих людей, які на тимчасово окупованій території, які бояться за своїх дітей, які бояться за свої сім'ї. Їдьте до нас, знайдіть спосіб перетнути КПВВ або в інший спосіб. Ми вас чекаємо, ми створимо усі можливі умови для того, щоб ви мали де жити, для того, щоб ви мали що їсти, для того, щоб ви відчували, що ви не одні. І хотіла би звернутися до тих, хто намагається розхитати зараз інформаційну ситуацію. Звичайно, що люди, особливо жінки і діти, особливо люди пенсійного віку, хвилюються. Звичайно, їх турбує, що буде завтра, і, звичайно, вони хочуть почути слова, які їх заспокоять. Ми, як влада, звертаємось до усіх, хто сьогодні розуміє важливість процесів, які відбуваються в Україні і навколо України. Будь ласка, не розхитуйте ситуацію, не завдавайте шкоди ані собі, ані своїм родинам, ані нашій державі. Ми на місці. Ми працюємо. Як сказав пан Данилов, ми завтра відлітаємо в зону проведення ООС. Я, як віце-прем'єр-міністр, інші міністри, ми всі завтра будемо там, будемо дивитись, чим допомогти, на місці приймати управлінські рішення, на місці вирішувати проблеми людей. Ми зможемо допомогти органам ВЦА, органам місцевого самоврядування. Ми на контакті, ми вже розуміємо, куди і що треба рухатись та робити. І дякую нашим міжнародним партнерам,
ЮНІСЕФ, Червоному Хресту, представництво ООН, які, до речі, на сьогодні є на Сході, виконують свою місію, роблять усе злагоджено, координують свою роботу з нами, ми координуємось з ними, усі відповідні накази віддані і, сподіваюся, ми цей період перейдемо гідно. Тепер щодо ТКГ. Як ви знаєте, ми терміново запросили зустріч у тристоронній контактній групі, і на сьогодні безпекова група з української сторони була готова розпочати перемовини. На жаль, ви вже, напевно, бачили повідомлення офіційне, Російська Федерація відмовилась зустрічатись у трьохсторонньому форматі. Ми маємо надію, що завтра така зустріч буде. Ми готові працювати, ми готові на діалог, готові зробити все, щоб стале припинення вогню продовжувалось, режим тиші був відновлений, а цивільне населення не страждало. Також ми звернулись з проханням до наших партнерів з Німеччини та Франції, щоб допомогли посилити моніторингову місію ОБСЄ, позаяк нам потрібні незалежні спостерігачі, які будуть проводити верифікацію. Як ви знаєте, Російська Федерація вдається до інформаційних вкидів, пояснюючи свою агресію, так би мовити, агресію з української сторони. Нам потрібна незалежна верифікація. Саме тому ми звернулися до наших учасників Нормандії і просимо Німеччину і Францію якомога швидше вирішити питання з наданням представників в СММ ОБСЄ, які будуть незалежно оцінювати ситуацію. Ми готові і допускаємо місію СММ ОБСЄ на всі точки, які тільки потрібні. І Червоний Хрест, і всі решта спостережні місії, які тільки є, журналісти міжнародні, всі, хто має можливість і може бути долучений, ми готові залучити до процесу. Як ви знаєте, завтра з нами відбувають і журналісти, які теж зможуть висвітлити на свої очі, безсторонньо побачити, що відбувається, і донести вам, шановні громадяни України, і ті, хто зараз дивляться, прискіпливо дивляться на Україну, наші іноземні партнери. І головне, зберігаємо спокій, розуміємо, що все під контролем. У нас є армія, держава, президент. Тримаємося разом, єднаймося, все буде Україна. Дякую. Я думаю, є можливість декількох запитань. Так? Так. Іван Дмитро Федюк, до пана Олексія запитання наступне. З огляду причинності, так би мовити, Путіна до різних знакових дат, зокрема, 20 число це медаль, там є про окупацію Криму, вони називають звільненням. Чи наскільки вирогідно, що наступне, так би мовити, звільнення вони запланують саме на цю дату? Ну, колеги, я можу з вами погодитися тільки в тому, що вони можуть собі дати собі вигадую, але я ще раз наголошую, що ми чітко усвідомлюємо, де ми знаходимося, ми чітко усвідомлюємо сили, які є на сьогоднішній день, ми чітко усвідомлюємо підтримку тої спільноти, яка є міжнародна на території нашої країни і за кордоном. Я хотів би сказати, що ви всі свідомі того, що останнім часом дуже величезна робота проведена президентом України. Дуже багато зустрічей було з першими посадовими особами великої кількості країн. Наше Міністерство закордонних справ спрацювало просто цим бездоганно. Ми маємо на сьогоднішній день підтримку. Більш того, перебуваючи в Маріуполі, в середу ми мали присутність послів тих країн, які нас безпосередньо підтримують і які не поїхали там до міста Лева або в якісь інші речі, вони були з нами в Маріуполі. Ми їм за це щиро вдячні, тому що роздмухування паніки, населення – це те, що нам точно не потрібно. Паніка – це сестра поразки. У нас буде перемога, але перемога буде абсолютно правовим дипломатичним шляхом. Ми не можемо піти на людські жертви. Ми ще раз наголошуємо, всі на сьогоднішній день провокації, які будуть зроблені з боку Російської Федерації, з боку тих людей, які знаходяться на території Луганської і Донецької області, на окупованій території, до нас не мають жодного відношення, жодних планів по дестабілізації ситуації ми не виношуємо. Далі, Рада, будь ласка. Рада. Пане Данілов, скажіть, будь ласка, всі ось ці повідомлення, які з'являються у ЗМІ щодо обстрілів дитячого садочка, вибухів в центрі Донбасу, чи не здається це вам підставою для перемовин, які вже відбулися між Лукашенком та Путіним,
І, зокрема, чи вбачається в цьому слова Путіна, який сказав, що, мовляв, якщо Україна не хоче ескалації на Донбасі, то ми повинні сісти за стіл перемовин. Це перше запитання. І друге, який зараз, на вашу думку, розробляється сценарій, можливо, у Російської Федерації? Вони хочуть показати, що, мовляв, українська армія обстрілює зараз територію Донбаса і таким чином легалізувати повноцінний, повномасштабний захід російських військ на територію Донбаса, мовляв, з визволення тих територій. Який ви розглядаєте зараз можливий сценарій? Ну, перш за все, я хотів би наголосити на тому, що ми свідомі того, що перемовини ми можемо вести тільки з Російською Федерацією. Ми не можемо вести перемовини з людьми, які не мають ніякого відношення до самостійності. Вони не приймають жодних ніяких самостійних рішень. Всі рішення приймаються тільки в Москві. І ви знаєте, що Володимир Олександрович Зеленський зробив заяву, що він будь-який час готов зустрітися з Путіним для того, щоб проводити це перемовини. На сьогоднішній день, на жаль, вони відмовляються від цих перемовин. Проводити перемовини з людьми, які нічого не вирішують, ми не можемо і не будемо, тому що це марна трата часу. Те, що стосується ситуації, чи можуть вони використовувати ті чи інші речі для того, щоб заходити на нашу територію далі, маємо розуміння, що всі майже провідні країни світу чітко сказали свою позицію, що у разі подальшого вторгнення на територію нашої країни вони мають відповідним чином відразу відреагувати. Чи буде це відбуватися чи ні, від нас це точно не залежить. Ми ще раз наголошуємо, ми хочемо миру, спокою в нашій країні. Єдине прохання – залиште нас в спокої, ми самостійно розберемося на території нашої країни. Декілька слів, те, що стосується тих вимог, які вони ставлять, те, що стосується виконання Мінських угод, таке інше. Ми за виконання Мінських угод з логікою, яка на сьогоднішній день існує в процесі, а не за виконання за вказівкою Російської Федерації. Ми не можемо погодитися, перш за все, з тим, що Російська Федерація порушує ці угоди. По-перше, вона їх абсолютно не виконує, тому що там є перший пункт, з чого треба починати. Ну і є інша ситуація, коли Російська Федерація, ви знаєте, видала вже 800 тисяч паспортів на території окупованої Донецької і Луганської області і вимагає проведення в першу чергу виборів. Як можна проводити вибори, якщо люди мають паспорти іноземної країни? Це просто неможливо. Давайте п'ятий канал, потім ви і на цьому будемо завершувати. Леся Головата, п'ятий канал. Я хочу поточнити запитання своєї колеги. У випадку, якщо ці провокації, про які ви говорили, ймовірні з автобусами, з вибухами в будинках, Росія спробує використати як казус беллі, ми все-таки готувалися би до, скажімо, повномасштабного вторгнення, яке мало би початися з Києва, чи все-таки це буде локальне загострення, ескалація на Сході? Тобто, який із цих варіантів ви вважаєте найбільш імовірним? І друге, поточнення, чи насправді понтонний міст через річку Прип'ять, який був складений з території Білорусі, він зник? Це як фантоми, вони можуть з'являтися, можуть зникати. Ми тут не бачимо ніяких проблем на сьогоднішній день. Чітко усвідомлено, ще раз наголошуємо, ми маємо інформацію від нашої розвідспільноти, від наших партнерів, все, що відбувається впродовж наших партнерів. Те, що стосується тих провокацій, які ви кажете, я можу на сьогоднішній день ще раз підтвердити, ми не бачимо на сьогоднішній день повномасштабного вторгнення на територію нашої країни. Ми сьогодні можемо сказати, що можливі точкові провокації з боку Російської Федерації. Для цього маємо відповідне реагування нашими збройними силами, нашими силами сектору безпеки і оборони. Я хочу запевнити наших громадян, що ми усвідомлюємо загрози, які на сьогоднішній день існують, і ще раз наголошую, ми не бачимо повномасштабного вторгнення на територію нашої країни. Але те, що стосується провокацій, вони вже є в наявності, тому що вчорашній обстріл, те, що відбувалося вчора, інакше як назвати провокаціями, ми не можемо. Ваше запитання, Віктор. Так, дякую. Телеканал Прямий. Скажіть, будь ласка, чи планує Київ наступальні операції на сході України? І наскільки Збройні сили України готові давати відсіч? Я перепрошую, я не почув, ви хто? Канал Прямий. Канал Прямий. Я доволі, якщо я не помиляюсь, точно формулював свої вислови, і я відповідь на ваше питання надав. Якщо ви не зрозуміли, я можу ще раз повторити. Ми зрозуміли, це
Так, я згоден з вашою оцінкою. Реутер, будь ласка. Пане Дінов, ви щойно про це сказали, і міністр оборони Резніков вранці говорив про те, що не бачить великої ескалації зараз. А скажіть, будь ласка, те, що відбувається в Донецьку, там повна істерія, сирени, людей евакуюють, якісь уазики підривають і так далі, і так далі. Тобто, як це корелюється з тим, що сказав вранці міністр? І як ви тоді можете пояснити ці події зараз в Донецьку, якщо не підготовкою до якогось наступу? Дивіться, ще раз наголошую, що ми свідомі того, що провокації, які на сьогоднішній день можуть бути з боку Російської Федерації на території окупованих Донецької та Луганської області, ми свідомі того. Більш того, ми про це постійно кажемо і ми цим артикулюємо. Що вони можуть вигадати для них, якщо життя людей не варто, скажімо так, нічого. Ми кожне життя нашого громадянина, який знаходиться чи то на окупованій території на сьогоднішній день тимчасово, чи то він знаходиться на нашій території, ми його цінуємо. Тому ми не можемо на ці речі піти. Що вони собі вигадять, які вони сценарії можуть собі намалювати, тут можна до безконечності, скажімо так, фантазувати, робити ті чи інші речі. Чи будуть вони це впроваджувати в життя, це на їх совісті. Ще раз наголошую, ми жодного наступу, ми жодного нападу на наші території не плануємо, тому що це може бути задати жертв саме серед цивільного населення. Ми не плануємо, це зрозуміло, але на фоні сьогоднішніх подій, просто скажіть, на фоні сьогоднішніх подій ви все рівно вважаєте, що ескалації нема? Дивіться, ескалація є, інша справа, ще раз наголошую. Я прошу, щоб ми чітко з вами усвідомлювали. Широкомасштабний наступ на нашу країну, яким нам лякали, бомбові удари там по відповідних містах. Ми сьогодні, на сьогоднішній день не розуміємо, як в цивілізованому 21 сторіччі це має відбуватися. Тоді треба розуміти, давати відповідь на питання, що це має бути. Це буде наш геноцид, це буде тероризм, це буде бандит. Що це буде відбуватися, якщо нас хтось почне вбивати? І питання на відповідь на це питання може завтра будуть давати на Мюнхенській конференції, там, де буде присутній Володимир Олександрович Зеленський, президент нашої країни, буде мати там виступ. Я думаю, що ми там дуже багато почуємо, скажімо так, тих речей, які будуть розставляти крапки над «и» за той період часу, який на сьогоднішній день вони накопичились. Ще раз наголошую, ми не є вбивцями, ми мирна країна, ми ні на кого не нападали, це наша територія, ми її боронимо. Я сьогодні хотів би сказати всім країнам, які нам допомагають, безвиключно, велика подяка того, що вони нам допомогли для оборони, звертаю увагу, для оборони зміцнити наші Збройні Сили. За це їм велика подяка. Дякую. Як спікери сказали, їм треба готуватися до поїздки завтра. Тому, колеги, я розумію, що... Скажіть, яку кількість ви очікуєте, що вам можуть надати представників? І чи зможуть вони, скажімо, фіксувати обстріли вночі? Наскільки я знаю, зараз моніторинг проводиться лише за світлового дня. І лише в окремих ділянках, тобто не повністю. Ми очікуємо, звичайно, якомога більшу кількість, тому що нам потрібно, щоб місія СММ ОБСЄ виконувала свою функцію вздовж лінії дотику. Так, ми розуміємо, що вони мають право 24/7 моніторити, ба більше є такий інструмент, як СЦКК. Як ви знаєте, Росія з нього вийшла і досі не планує свого повернення, що свідчить про те, що Росія хоче приховати свої злочини і не хоче чіткого моніторингу, який би показував реальний стан справ, що відбувається на сьогодні на лінії дотику, а також моніторингова місія, яка б мала контролювати, що відбувається на кордоні України з Російською Федерацією. Ірина Андріївна, я перепрошую, дуже коротко. Ще одне запитання. Ви, як профільний міністр, скажіть, будь ласка, на фоні цієї інформації, що там 10 тисяч рублів вже мають видавати тим, хто переїздить із окупованих територій в Ростов, наша держава якимось чином планує забезпечувати, можливо, масштабний від'їзд на КПВВ, яких ми знаємо працює тільки 2, можливо, будуть автобуси, чи розгортаються якісь штаби, або чи є зв'язок з якимись, не знаю, госпіталями, куди б можна було евакуювати цих людей? Дивіться, у нас є координаційна група, створена
створена між нашим міністерством і нашими міжнародними партнерами. Так, Червоний Хрест, ви знаєте, місія Червоного Хреста, ООН і так далі. Ми маємо план гуманітарного реагування. Ми його затвердили попередньо, безвідносно до того, якими будуть події. Я дуже сподіваюся, що він зараз не знадобиться, але тим не менше ми знаємо, що ми будемо робити, в який спосіб ми забезпечимо, і я казала, гуманітарні коридори, можливості для людей, особливо для жінок з дітьми, так, цивільне населення, яке захоче покинути так тимчасово окуповану територію. І я щиро сподіваюся, що міжнародна спільнота допоможе нам, щоб такі коридори були розширені. Ви праві, зараз тільки одна станиця Луганська працювала як повноцінне КПВВ, і, як ви знаєте, відбувся обстріл. Росія обстріляла наш садочок, тобто безпосередньо зону, де є розташоване КПВВ. Для чого це робиться? Щоб залякати мирне населення, щоб навіть цей єдиний коридор не використовувався ними як ймовірний. Тому є величезне питання. Також я хотіла ще додати щодо тих тривожних інформаційних посилів, які на сьогодні є, щодо того, що Російська Федерація зараз під приводом евакуації забирає дітей. На сьогодні ця інформація перевіряється, але тим не менше забирає дітей з території тимчасово окупованої Донецької та Луганської області і вивозить їх в Ростовську і іншу області. Я хочу відразу сказати, це може бути і мета може бути провокація, як ви розумієте. І відразу хочу сказати, якщо, не дай Бог, щось станеться і Росія в якийсь спосіб буде щось пояснювати, повна відповідальність за те, що зараз відбувається на тимчасово окупованій території, особливо з цивільним населенням, за міжнародним гуманітарним правом лежить на Російській Федерації. Дякую. Буквально ще одне питання. Хотіла дізнатися, чи взагалі звернулася українська влада, не можу так, телеканал Лайв, чи звернулася українська влада до міжнародного співтовариства з проханням втрутитися у цю ситуацію в невідкладному порядку і взагалі зупинити ескалацію на Донбасі? Звичайно. Ви ж бачили наше звернення до ООН. Ми звернулися про скликання ОБСЄ на високому рівні, коли Російська Федерація не з'явилася і не знайшла у собі можливості щось пояснити. Ми на сьогодні звертаємось усі міжнародні інстанції і, як ви бачите, Російська Федерація, яка заперечує свою участь у ескалації на сьогодні, відмовляється брати участь на будь-якому майданчику. Про що це свідчить? Це слабка сторона, це слабкість, якщо відмовляються дати пояснення, надати факти, показати усі ймовірні і неймовірні так відео і фотодокази, які б свідчили про те, що, до прикладу, українська сторона порушує режим перемир'я. Цього ж немає. Ми усі факти надаємо, причому письмово, аудіо, всіх можливих джерелах ми пояснюємо, що ми не хочемо провокувати, ми не хочемо ескалації і точно не хочемо, щоб страждало мирне населення. Дякую. Все тоді, да. Саме останнє. Дивіться, пані Ірино, ми заявляємо, і це є правда, що ми не будемо наступати, ми будемо політико-дипломатичним шляхом. Чомусь багато хто думає, що війна велика, війна може розпочатися, там, як Друга світова, там літаки, все інше. Вони ж можуть, допустимо, як у 2014 році навіть своєї території, десь там, не знаю, якимись градами побомбити якісь українські села, там дистанційно, так би мовити. Питання наступне, де та межа, до якої ми не будемо піддаватись на провокації? Тобто, чи не буде так, що вони будуть відкусувати, як кажуть, у нас потихеньку наші території, а ми все не будемо і не будемо піддаватись на провокації? Дивіться, різниця між 2014 роком і 2022, що уже ні в кого немає, як мені здається, питань, у всіх притомних, так, і країн, і лідерів немає жодних питань, хто є агресором, а хто є жертвою. На сьогодні ведеться розвідка, як ви знаєте, так, і аерокосмічна розвідка, і є у наших партнерів та союзників США з Великобританії можливості моніторити, так, проводити усі необхідні аналітичні засоби, втілювати в життя щодо фактажу, так, і фіксації, що відбувається на кордоні, що відбувається з переміщенням військ, так, з скупиченням військ і так далі. Отже, не буде так, як було у 2014 році. Ми живемо, коли
інформація поширюється так зі швидкістю світла. І тому нічого приховати не вдасться. І злочини Російської Федерації, і щодо цивільного населення, зокрема, не вдасться приховати. Тобто їх стримує те, що ні в кого вже не буде сумніву, хто А його уже і немає, як ви бачите. Дякую. Ну, ось так ви послухали, що саме цікаве, я зараз відсочую літерально новин, хутенько. І я не ведаю, як яны гэта робяць, тому що, ну, умовно кажучи, яшчэ яны не паспелі нешта сказаць, а іх цытаты ўжо ў навінах з фоткамі, з поўным постом. Заўсёды дзівалась людзям, як аператыўна яны так умудраюцца працаваць. Я так не магу. Мне трэба абмеркаваць навіну, пераверыць яе і набраць, як мінімум, а тут все так хутка. Цікаво. Ну, то, да, ладно, то такое, то жах. Жарт, пробачте, вже все, заговорювайся. Йдемо з вами, вітанечка, дороженькі, Василько, вітаю. Так, а ми сачимо далі за новинами, збираємо по кришечку, я вже там накидала собі цікавих речей, зараз буду ділитися з вами. Ранінек, гук есть, мушу. Зараз поглядим. Мусить быть. Ёсць все, нормально. Гэта я просто не вмакнула, калі гэта. О, скажите. Гук гучнейший. Василько, дає реха гук гучнейший. Я не можу. Ну, чесно. Я просто боюсь, що у вас вибух мозку буде. Зараз ми підсилимо криш. На максимумі стоїть. Давайте я ближе до себе мікрофон просто зроблю, тому що, ну, буде фоніть. Я сьогодні вже зробила гучней криху. А тих, хто був у навушниках, пощастило, а тих, хто не у навушниках, у їх, напевно, мур обвалився. Це тільки що побачила новину класную. Так, давайте я, мабуть, поприбираю все зайве. Широкот написав нам з вами листа, зараз зацитую. Тільки що закинула своїм сябрам у суполку. Так, давайте крышечку, бо я сама собі, коли кажу вуха, мені гэта... Я не ведаю, як Олекса так працуе. У Олекса 2 пары вухаў. Ён слухае сябе, у мяне так не атрымліваецца, мне не падабаецца. Так, дзе? Толькі што я ж навіны збірала для вас. Шыракот, наш сябра Дзіміцер. Нарэшце мы атрымалі ад яго паведамленне, нарэшце мы яго пачулі. І што ён піша. Дзякуй Басце за то, што апублікаваў беларускай мовай, што я не вытрачала час на пераклад, таму што гэта Васіль, не нервуй, Хелена. Не нервуйце, но я просто кажу, вам вырве мозг, я ж вас шкадую, я ж вас паважаю. Вось, Шыракот. Палітвязень Зміцер Казлоў, калі-небудзь усе выйдзем, будуць новыя відэа, але гэта будзе ўжо іншае, нешта іншае. І вось тут я хацела бы да Андрэя Саніка звярнуцца. Вельмі вядомыя вашыя блогеры знаходзяцца за кратамі. Вельмі вядомыя вашыя актывісты знаходзяцца за кратамі. Андрусь Войніч, Шыракот, вы як мінімум ведаеце гэтае прозвішча. Я не разумею еўрапейскую салідарнасць, прабачце, агаворка па Фрэйду, спалілася толькі што каго падтрымлівае. Я не разумею еўрапейскую Беларусь, якая, мне падаецца, мэтанакіравана замоўчвае пра сваіх лідараў. У вас такія яркія прозвішчы, і вы проста не згадваеце аб іх аніяк. То бок БХД, беларуская хрысціянская дэмакратыя, пра Паўлу я чытаю рэгулярна, пра тое, чым займаецца каманда, чым яна жыве падчас усіх гэтых падзеяў. Мы бачым, ну, канешне, гэта, скажем так, нашыя лакальныя чаты, у якіх мы знаходзімся, чытаем інфармацыю, але вось чамусьці за еўрапейскую Беларусь мне прыватна вельмі абразліва, таму што вы кінулі сваіх актывістаў, і гэта вас ніфіга не красіць. То бок, ведаеце, мне Дзімку жалка, таму што ён, ведаеце, як выкарыстаны нейкі быў. Ён яскравы, ён разумны, ён лагічна паслядоўны, ён мае аналітычны склад розуму. Гэтым неабходна было не карыстацца, а гэта неабходна было капіталізировать у медыа, дапамагаць яму.
На жаль, Дзіма, ну, я не ведаю, ці разбірацца ён з сваімі камандамі ці не, але мне вось у гэтым пытанні яго вельмі шкада, шчыра кажу. Таму што калі мы літаральна штодня пра сваіх крычым, публікуем пасты, мы ведаем, колькі дзён за кратамі знаходзіцца Сергей Спарыш, Мікалай Статкевіч, Хрэнкаў. То бок, хто ў нас загінуў, то хто ў нас там знаходзіцца тут. На жаль, мы... Ну, Андрэй Саннікаў, мне падаецца, крыху недабздзеў у гэтым пытанні, прабачце, груба скажу. Итак, блогер YouTube-канала «Шэры-кот» і актывіст Еўрапейскай Беларусі Зміцер Каслоў, асуджаны да 5 гадоў калоніі, даслаў ліст з калоніі. У ім ён разважае пра сваю прафесійную будучыню і распавядае пра што яму было б цікава пачытаць. Цытата. «Якія часы назаўсёды сышлі, нават шкада. Калі-небудзь усе выйдзем, будуць новыя відэа, але гэта будзе ўжо нешта іншае. Беларусь 2003-2020 год ужо сышла ў гісторыю назаўсёды. У мяне, вядома, працы заўсёды хопіць. Усё адно, што будзе далей, хто будзе тут кіраваць, хто будзе жыць, дзе буду жыць я. І гэтак далей. Аб'ект маёй цікавасці – сацыяльна-палітычная сфера. Усё адно застанецца. Памяняцца могуць формы блогу, платформы, тэхніка, а людзі і іх праблемы застануцца, і жаданне вырашаць іх і ведаць праўду аб тым, што адбываецца, таксама застанецца. Не, у 2001 мяне зусім не абцяжарвалі сваімі лістамі. Я б сказаў, што хутчэй быў у іх вялікі недахоп, асабліва ў магілёўскі перыяд. Аб чым было б цікава прачытаць? Як заўсёды пра тое, што новага пішуць пра мяне, пра іншых, што цікавага ў палітычным жыцці Беларусі. Апошняе можна не прайсці, а вось першае праходзіць нармальна. Усялякія староннія рэчы і тэмы цяпер мала цікавыя і мала карысныя тут для мяне. Падтрымаць палітвязня можна па адрэсе ПК нумар 2, індекс 21 3820, горад Бабруйск, вуліца Сікорскага, 1, Зміцер Олегович Козлов. Сябры, я зараз закидываю гэты пост на свою сторонку у Telegram, калі ласка. Давайте будем чемнымі. Ужо калі мы атрымліваем лісты ад Мікалая Статкевіча, паверце, мне падаецца, што Дзіме напісаць пару строк, што мы гутарым аб ім рэгулярна, згадваем яго. Гэта важлівая тэма і гэта неабходна рабіць. Асабліва украінская падтрымка, ён вельмі шануе і вельмі цануе украінцаў. Ён у добрых адносінах з імі, таму калі ва ўкраінцу знойдзецца час напісаць Дзіме, на маім тэлеграм-канале ёсць адрэса. Сёння я прадублю таксама яго ліст у сваю суполку. Калі ласка. Навучуся, Раймонда піша. Так, ясна. Там уже Василька нешта прапануе. О, Світач дає результат, не підтримує ЄС. Ще пару шоколадок Йола наперед націоналістів. Мне не так давно українські військові прочитали лекцію, чим адрознюється патріот від націоналіста. Але, ведаеце, я для себе так зазначила, що вось калі тебе визначають, ці ти патріот, ці ти націоналіст, уже неважливо. Щиро кажу, ну, тобі гэта нейка ўжо адзнака якасці. Ти або патріот, або націоналіст. Як бы тебе не назвали, гэта ўжо з гонором усё. Цікаво прыйшло паведамленне з суполкі, што відэазварот гэтак званага галавы члена ЛНР пасечніка па пачатку эвакуацыі было запісана яшчэ ў сераду, то бок 2 дні таму. Я не ведаю, ці гэта фэйк, сябры. Гэта проста навіна з нейкай суполкі, але яна прикольная, таму я яе вам зачытваю. 16 лютага не было увогуле ніякіх прадпасылак да масавай эвакуацыі людзей. Усе абстрэлы і правакацыі з боку самаагалошаных рэспублікаў пачаліся на наступны дзень. Мы выгрузілі метаданыя